Олег Ляшко, Радикальна партія. Фракція Радикальної партії підтримає законопроект, який дасть можливість здешевити виготовлення індивідуальних засобів захисту для наших військовослужбовців. Важливе питання. Але, шановні колеги, шановний пане Голово, для того, щоб була потужна армія, в Україні має бути потужна економіка. Економічний рост, створення нових робочих місць, подолання безробіття – оце запорука сильної і потужної армії і наших Збройних сил. Для того, щоб була сильна економіка, треба підтримувати національного виробника. І саме тому ми вимагаємо руки геть від нашого лісу, не вивозити з України необроблений ліс-кругляк. Натомість я прошу вас невідкладно поставити на розгляд парламенту наші з колегами від Радикальної партії законопроекти про скасування ввізного імпортного мита та ПДВ на нове технологічне деревообробне обладнання, роботу і зарплату українцям. Дякую, колеги. Обговорення.